звати Оля. Я жила в Ірландії 3 роки, тут буквально вернулася в звичайний місяць, і сьогодні буду трошки розказувати, ділитися своїми враженнями і своїм досвідом, про цю країну. Ось, моя презентація буде поділятися на 3 частини. Я би хотіла почати з якоїсь певної інформації про культуру і історію. Так, щоб ви зорієнтувалися, що відбувається там зараз і чому. Пізніше я би хотіла розказати за різні туристичні підказки, якщо хтось буде доїхати чи збирається зараз. І завершити вже місцями, які варто відвідати, на мою думку. Але там будуть не всі місця, звичайно, тобто це вже більше по ваших інтересах, по ваших зацікавленнях. Ось, ну, ще один такий момент, що моя презентація буде, всі написи будуть англійською мовою. Ну, перш за все, ми з вами відправляємося на подорож в Ірландію, тому треба звикати, там все англійською. Але думаю, я буду використовувати в майбутньому англійською мовою, тому я теж зробила, щоб заодно і вам навчитися якогось нового слова, я це буду перекладати, якщо хтось не знає англійською, так що це не переживайте. І так, чи можемо? Продовжуємо. Добре. Можете пересісти тоді відчувати. Питання можна по ходу задавати, правда, я не знаю, можливо, я про це буду розказувати, і щоб у нас це не зволікало. Але якщо ви відчуєте, що щось таке є, яке б варто було спитати, то звичайно. Так. Добре. Тоді, якщо хочете, можете пересісти на другу сторону, тому що, на жаль, чомусь є проблеми технічні. Перше питання до вас. Які у вас є асоціації з Ірландією? Якщо можете сказати якесь слово. Патрик. Прошу? Патрик. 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 Добре. Ну, ти тут сховаєш, щоб воно тобі зберігало. Добре. Паті, Гіннес. Ютуб. Ютуб. Ватикон. Конюшенка. Добре, добре. Чую? Пабло. Віскі. Саладний колір, смарагдовий. Добре, смарагдовий, дуже добре. Добре, файно, добре. Щоб я так зорієнтувалася в те, що десь орієнтується, може щось знає про історію, то добре. Ну, багато людей асоціюють Ірландію, як ви вже сказали, з пабами. Теж, можливо, хтось з вас дивився п'єсу «I love you», такий фільм «По скриптам я тебе люблю», і там зображені такі от гарні простори ірландські з вірцями, поля, зелене все таке навколо. І, власне, чому Ірландію називають смарагдовим островом, тому що смарагд – це зелений камінь. Ірландія – дуже зелена країна, пишна природа, тому і така й назва. Ну, багато хто асоціює Ірландію з Святим Патриком, який, типу, за легендою вигнав всіх зміїв з Ірландії, хоча там їх ніколи не було. Але так, можливо, хтось знає ось таке слово, теж написано Narnia World на дверях. Можливо, хтось знає, хто був автором книги «Хроніки Нарнії». Правильно, це Клей Стейплс Юліс, він теж народився в Ірландії, в місті Белфасті. Він написав одну відому книгу, відомий Бет Боксов, письменник. І, можливо, хтось орієнтується, можливо, хтось чув. Горезвісний «Титанік», про який ми всі так добре знаємо, теж був збудований у Белфасті, в столиці Північної Ірландії. Ось, ну це такий невеличкий вступ. Зараз переносимося на карту Європи, щоб зорієнтуватися, де в нас Ірландія знаходиться. На мапі, ось тут Україна, бачимо ось цей зелений півострів. Вам тут добре видно, що я не зашукала. Ось, як бачите, цей острів, це є острів Ірландія, це зеленим кольором і оцей кусочок оранжевого. Хто знає, що це за кусочок оранжевий? Дуже добре, а чого він оранжевий? Саме так. Він належить до Великобританії. Тобто в історії, можливо, ви знаєте, що англійці загарбували і колонізували багато країн.
І Ірландія, оскільки вона знаходилася найближче по території, була найбільшим якби фокусом. І оскільки через родючі земель, теж було це вигідно робити. Тому і 800 років Ірландія була під гнітом Англії. Вони неодноразово робили повстання, вони неодноразово боролися за свою незалежність. Ну і зрештою Ірландії вдалося відбити собі Північну Ірландію, ось цей кусочок. Вони її загарбили і в 1921 році Північна Ірландія стала офіційно в складі Великобританії, і Республіка Ірландія стала на певний час, якось на чи на 16 років вони були в такому перехідному періоді від колонії до незалежної держави. І в 1937 році вони вже стали незалежною державою в Північній Ірландії. Тобто, коли ми говоримо про Ірландію, ми говоримо про дві різні країни. Ми говоримо про Північну Ірландію і про Республіку Ірландію. І в них різна політична система, різна валюта, різний світогляд, тому це вже ознака. Я проживала в місті Белфаст, це столиця Північної Ірландії, і трошки про історію мушу розказати, тому що зараз така ситуація, яка є зараз, це все результат історії. Отже, я хочу питання для вас. Отже, жила собі Ірландія під гнітом 800 років. Тут англійці захоплюють Північну Ірландію. Яка, ви думаєте, виникає реакція місцевого населення ірландців самих на присутність англійських людей, на те, що вони почали святкувати свої свята, на те, що вони почали вводити свої свій спосіб життя і просто повністю загарбили цю країну. Яка, ви думаєте, виникла реакція місцевого населення? Спротив. Можливо, хтось чув за період з 1960-х років по 1998, це виходить більше 30 років, в Північній Ірландії відбувалися етнополітичний конфлікт. Конфлікт це називається таким дуже легеньким словом, тому що насправді місцеве населення, ірландці, католики, боролися за свою незалежність, боролися за те, що в них відібрали кусок землі. Щось подібне, що відбувається зараз в Україні, так? І що вони робили? Вони підірвали бізнеси, наприклад, британців, вони вбивали людей, вони різні бували. Я вже не хочу, напевно, можете догадатися самі, що могло відбуватися. І в відповідь британська частина населення теж почала відповідати. Тим самим, відповідно, протягом більше 30 років в Ірландії відбувалися оці сутички. І, напевно, не було жодної сім'ї, яка тим чи іншим чином не зазнала втрат. Питання по ходу. Північна Ірландія була британцями колонізована колонією, чи вони під гнітом жили 800 років? Так, це десь було 13 століття. Але чому північна? Там основне скупчення британців було? Так, вони почали туди переселюватися. Крім того, туди почали переселюватися ще шотландці. І, відповідно, в якийсь момент там утворилися три групи населення. Шотландці, корінні ірландці і англійці. І, відповідно, в 1998-му вклалася мирна угода між ірландською і республіканською армія і британським урядом типу втихомирення ситуації. І якби ситуація тут втихомирилася, але людей теж так легко не приборкаєш, так? І все одно почали продовжуватися різні конфлікти. Ну, принаймні з того, що мені розказували, це
це вбивство. Просто на вулиці найбільше страждала поліція, тому що поліція була шпитально-британська і постійно закидали бомби, підкидали бомби під машини, вбивали родичів, вбивали друзів. Не хочу навіть і далі продовжити, тому що був дуже жахливий період і настільки. Ну, звичайно, ірландці, вони дуже позитивні люди. Я просто дивуюся, наскільки після такого періоду вони все ж таки позитивно стараються дивитися на світ. І вони навіть подумали купу жартів на ту тему. І тут на цьому слайді написано: ти знаєш, що ти північний ірландець, коли замінування більш звичне, ніж сонячний день. Оскільки ми знаємо, що в Ірландії дуже багато дощів і попасти на сонячний день насправді це рідкість. І відповідно, а досі ще продовжується замінування. І чути, наприклад, в Белфасті, коли я приїхала 3 роки тому і почула, що на якійсь там залізничній станції замінування, і всі там бомбскер. Я зразу дуже собі зав'ялася і я дивлюся на своїх друзів, вони дуже так спокійно мене дивляться, такі. Все нормально, нічого не буде, не переживай, це все так. Це в нас вже стільки триває, ми вже до цього звикли. І насправді люди вже настільки привикли до того. Зазвичай ці замінування вони фальшиві. Просто, напевно, якісь люди, які зацікавлені, нагадують про себе знати, чи говорять, що ще на кінець ми ще будемо боротися за свою незалежність. І хто його знає, можливо, так і буде, тому що. Шотландія вже заявила за вихід з Великобританії і, можливо, після того ірландці теж захочуть відокремитися. Хто його знає. Ну, але зараз, якщо ви почуєте за замінування, це звичне явище. Звичайно, там загороджують, наприклад, там, чи станцію, чи магазин, чи ще щось. І, відповідно, не допускають людей, вони це все перевіряють. У більшості випадків це фальшиві замінування, але буває таке, що бомба може вибухнути. В моєму випадку я особисто такого за 3 роки не переживала, чула постійно за замінування, але нічого не відбувалося. Ось таке. Тим далі. Як місто виглядає зараз? Відповідно, через ці всі події суспільство дуже поділилося. В них утворилися, в місті, наприклад, в Белфасті утворилися окремі дільниці, де жили виключно прибічники пробританці, їх називають юніоністами, типу за юніон, за з'єднання з Великобританії, і націоналістами, ірландцями, католиками, які вважають, що Північна Ірландія приєдналася до головної частини Ірландії. І, відповідно, дільниці, вони відокремлені ще досі такими парканами високими. І люди там позначають свої дільниці там прапорами, чи там малюють тротуари в колір або ірландського, або британського прапора. І також малюють такі мурали, як вони це називають, або настільні написи різні зі своїми слогами, за що вони там вболівають, чи політичними якимись там слоганами. Наприклад, оцей, я так дала такий приклад туди, це є пробританські, тут британські кольори. Ось і відповідно вони зазвичай такими погрожують для того, щоб бомби не можна було закинути. Тому що було таке ті часи. І так само кожна громада має свої школи окремо, має свої паби окремо, в одному селі можуть бути 2 паби, один британський, другий ірландський, або вони ще ділять це все на релігійні погляди. Протестантські – це англійці або британці, католики – це наші ірландці. Тому що і вплутали туди і церкву, хоча церква взагалі виявилася просто попала під вплив цієї ситуації. Дивлюся. Зараз, наприклад, вже якісь йдуть кроки, відбуваються кроки до примирення між цими 2 спільнотами і громадами. Вже є змішані школи, вже з'являються якісь там різні заходи для всіх людей, тому що в них довгий час не було масових заходів, наприклад, в Белфасті, тому що під час кожного масового заходу була ймовірність, що хтось може закинути бомбу чи якимось чином почати якийсь конфлікт. Найбільше конфліктів відбувається
12 липня. Це національне свято протестантів-британців. Це з 16 століття британський король переміг якогось там ірландського короля і відповідно з того часу поширився британський вплив на Північній Ірландії і відповідно вони святкують свою перемогу. Так, але в той час, в той момент націоналісти дуже, звичайно, стараються якось підбурювати народ, щоб це все не відбувалося, але буває різне. Так. Добре, ну йдемо далі. Просто для чого я це говорю? Для того, щоб пізніше я буду говорити, як ви туди їдете і будете, звичайно, ходити по всіх туристичних місцях, то там не буде ніякої загрози. Але якщо ви схочете попасти на якусь конкретну дільницю, чисто так заради цікавості або заради екстриму, щоб ви просто мали це на увазі і не носили, наприклад, різних британських чи якихось там про ірландських символів. Типу я, наприклад, принесла таку футболку, яка в мене є. Я її ніколи не носила в Ірландії, тому що я лише що не десь там не скрутила. От. Але просто, щоб знати, що таке може відбуватися. Це такий один приклад. Я стою біля одного мюрала. Це нейтральна територія. І тут мюрал про мир, про об'єднання. Це якби важке, тяжке минуле і яскраве майбутнє. І такий якби перехід. Тобто, що люди дивляться вперед, стараються все забути своє минуле. Так, переходимо до культури. Хочу сказати, що ірландці, помимо всіх своїх випробувань історичних, я зараз говорю тільки про Північну Ірландію, ну хоча і Південна також, дуже позитивні люди. Вони дуже люблять сміятися, вони найбільше використовують сарказм, сміються з себе, сміються з інших. І в них це все, як друзі зустрічаються, в них це все таку приходить в гру, знаєте. Якщо ти не розумієш сарказму, ти не в темі і ти постійно будеш ображатися. Я як туди приїхала, то зразу мене почали перевіряти, чи я в темі. Я поняла, що треба або відповідати, або я буду постійно ходити ображена. Так що дуже позитивні люди, насправді дуже відкриті, дуже люб'язні. Ти йдеш по вулиці, звичайно, не так поширено в містах, але коли ти там гуляєш в горах, то люди вітаються, люди там. Говорить hello. Я спочатку дивувалася і була в шоці, що там не вітається, я їх не знаю, але така в них є в культурі люб'язність. Відкривають свої двері, запрошують на обіди, вечері, так що дуже приємно. Ще вони дуже люблять чай, напевно, це все з англійської традиції перевзялося, але чай вони п'ють постійно. Чай вони п'ють зранку, чай вони п'ють, коли їм погано, чай вони п'ють, коли їм весело, чай вони п'ють, коли якась перерва, чай, коли якась проблема. Зоч вирішує чай. Чай з молоком і два тістечка. Стандартно. Пізніше вони дуже здорова нація, вони ведуть дуже активний спосіб життя і стараються постійно виходити на природу, в гори. Ну так як якщо порівнювати зі Львовом, то в нас більше мені стається міська культура. У нас, якщо якесь свято, то всі збираються в місті, у нас гуляння, у нас в місті фестивалі, всі йдуть в центр. І в місті відбувається якась гульня. Там навпаки, як тільки якесь свято, народ там поїв вдома, йде в гори, їде десь там на природу, на пляж, гуляти в парк. Ніхто не йде на якісь там скупчення в місто, всі тікають на природу. Це був один з таких відмінностей, які я зауважила. Пізніше благодійність. Я зауважила, я не знаю, скільки це об'єктивна думка, тому що, можливо, я просто тусувалася з такими людьми, але зауважила, що ірландці дуже благодійники. Дуже добрі, дуже великодушні, багато жертвують на різноманітні проекти, на підтримку там, дітей, малозабезпечених, постійно якісь читаю, там центр для людей з раком, там діти хворіють, там ще щось, постійно зауважила, що люди дуже активні в плані благодійності. Що таке заспокоїтися, бо щось так пересихає горло. Ну, я особисто була залучена в декілька благодійних організацій. Одна з них це був фонд для малозабезпечених.
І ну, так ви знаєте, можливо, в таких розвинутих країнах для малозабезпечених існують фонди соціальні, де вони підтримують людей, там надають психологічну, матеріальну допомогу. І це якби було такий як підфонд. Що ми робили? Ми просто спілкувалися з малозабезпеченими, ми давали їм одяг чи давали їм, наприклад, якісь там меблі, якщо їм треба було, які нам давали інші люди забезпечені. І відповідно туди приходило багато поляків і багато російськомовних, тому що поляки туди там теж можуть діставати соціальну допомогу, так само ті, хто з Євросоюзу. І відповідно, оскільки я знала польську і російську, то я могла з ними спілкуватися і їм допомагати. І було дуже це приємно, тому що більше ніхто не міг спілкуватися їхньою мовою. От так мене якось занесло, що я зовсім не планувала. І пізніше я займалася там при університеті з міжнародними студентами. Ми організовували різні акції для них, тому що я сама була міжнародним студентом і знала, як це, коли ти десь там за кордоном, далеко від дому, які проблеми, які практичні тобі поради потрібно. І відповідно застосовувала всі свої таланти, всі свої вміння, дари і весь свій досвід для того, щоб допомагати іншим. І зрозуміла, що треба цінувати свою унікальність і не треба бути таким, як інші. Ось. Що мені так пересихає вам, Віктор, бачите? Це одна родина, з якою я познайомилася дуже випадково. Я шукала церкву, щоб ходити. Бо я людина віруюча і хотілося знайти якусь добру церкву, де я б могла зростати. Протестантська чи католицька? Так, дуже мало того. Так що я шукала протестантську. Думала, я цікава зростати. І хтось колись через когось мені сказав, що десь там є гарна церква і так цікаво. І там можна. Щоб там вони активні і це. Я без жодної якоїсь лівої думки потрапила туди, потрапляю і в перший день бачу, що в них повсюди українські прапори звішені. І я в шоці. Звичайно, зараз кажу, слухай, як тебе там звати, це все ти звідки ти з України. А ми, слухай, тут вже 20 років підтримуємо різні благодійні проекти в Україні. І допомагаємо дітям, і допомагаємо з тим, і допомагаємо з тим. І я стою, і я в шоці, тому що там церква просто на кожному кроці, розумієте? І я за тисячі кілометрів від дому, я приходжу в якусь ліву церкву, і я бачу людей, які ірландці, які були, і половина церкви, якої приїжджає до України, які робить наш табори, і які дбають про нашу державу, і дуже переживають, і ну, співають українські пісні. Це шок був. Звичайно, і, ну, і оця жіночка, ця жіночка, ось тут сидить речі, вона якби возить щороку від групи, команди, і вони добровільно збирають гроші і просто організовують для дітей в Тернопільській області, для малозабезпечених і сиротинців різні програми. Цікаво, чи тільки англійською, я теж вже 3 роки їм допомагаю. Але ну, це такий, це якби така трошки невеличка історія, що цікаво зі мною відбулося. Але тут, наприклад, зображене на фотографії традиційне Різдво цієї родини. Я з ними 3 роки святкувала. Ну, як бачите, дуже все просто. Вони не накладають там на стіл купу страв. Там йде простий якби обід, йде варена бульба, йде якась там індичка, якийсь бекон, горошок, якийсь салат. І потім йде десерт. Всі поїли, і потім сідають всі на диван, розмовляють, грають в ігри. Причому не відчувається зовсім різниці між поколіннями. Мені здається, там якби у нас, мені здається, більше відчувається якби повага там до старшої людини, чи більше якийсь певний бар'єр між людьми старшого віку. У них там якось було дуже просто спілкуватися з старшими, там, наприклад, дідусь сидів десь поза 70 років. До речі, там пенсіонери їздять на самих крутих машинах. Якщо ви побачите круту машину, 90% що там сидить середній пенсіонер, а не молодий чувак, як в нас. Дуже цікаве явище, тому що там пенсіонери, вони дуже добре забезпечені.
Вони мають багато часу, їм не потрібно вже витрачати гроші на своїх дітей, внуків, там не якась дуже заведено, що так, як в нас. Внукам передають там спадщину і так далі. Там вони всі живуть своє задоволення. Вони собі подорожують, живуть в ресторанах. Цей дядечко, дідусь, він собі грає в гольф, теж їздять по всьому світу. Ну, зовсім інша картина з пенсіонерами, ніж в нас. Ось, ну і після того, наприклад, після обіду, після там ігор всяких, люди можуть піти собі, як я вже казала, в гори, через якийсь парк прогулятися, так? Якось немає масових свят, ніхто не йде там десь разом не збирається в місті, так як в нас, більше кожен собі сам по собі, і всі тікають на природу. Ось, ну це і позитивно, і негативно, тому що, ну хто як на це дивиться? Хто, наприклад, не має родини, то їм одиноко. І хоч у нас, наприклад, там є якісь забави, ти вийдеш, тобі вже цікаво у нас в місті. А у них там, якщо ти нікого не маєш, то сидиш вдома і сумуєш. Ну, справді, і там індивідуалістичне таке суспільство, тобто люди більше кожен собі, кожен свій будинок, все окремо, всі забезпечені, всі все мають. І дуже легко бути одиноким. Дуже багато людей страждають від депресії. Ну, можливо, те, що це пов'язано з погодою, тому що там постійно дощі, постійно бляха, темно. А друге, це, можливо, той самий індивідуалізм, можливо, ще якісь кожного особисті проблеми. Але є багато суїцидів, досить високий рівень, хоча здавалося б, розвинута країна, що сумувати, якщо все є, тільки розвивається, на жаль. Ну, тут, як я вже казала, хотіла просто показати таку фотографію, як вони ходять в гори, наприклад, і тут зразу зображено просто, як їхні гори виглядають, більш такі кам'яні. Ось немає дерев, не можна заблудитися, все гарно, всі стежечки все гарно позначено, всюди можна піти, все можна побачити. Гори невисокі, тому люди дуже напрягаються. Якщо ви захочете, це можливо. А що таке стролі? Стролінг – це прогулюватися. Okay. Ще якісь слова гарне можна вивчити в сьогоднішній далі. Будинки, де, як вони живуть. Ну, в місті люди переважно живуть в таких от з'єднаних будиночках. Кожен має свій окремий будиночок. Ну, але це більш така типова місця. Моя хата? Так, просто там приїжджаємо на каніці. А це хата, якби така типічна хата в селі. Якщо ви бувають менші, бувають більші хати, але там більше всі середній клас, тому нема такого, що там багато побудував собі, то ще більшу хату, то ще більшу. Ну якось всі більш-менш однаково. Немає парканів, як ви бачите, все дуже відкрито. Там двері до будинку можна виламати, треба просто так от стукнувши ногою. У них безпека дуже на високому рівні, тому не знаю, люди ну, деколи не закривають там будинки, лишають машини відкритими. Ну якось дуже це не нав'яже. І не то, що там немає злочинності, там бувають випадки злочинності також, але якось людей вони ж лякає і вони якось. Не дуже за це переживають. Ну, якщо ти живеш в селі, то ймовірніше до тебе хтось там зайде, то дуже маленька, тому що ну, села не так дуже розтягнуті, твій будинок може бути з декілька миль від іншого. Так. Якщо хтось заїде на твою територію, то вже видно, що хтось там заїхав, там не палять. А приморська територія, вона більше ну, така от цікава, такими кольоровими будиночками. Я так думаю, через те, що це може бути як якийсь такий показник з моря, можливо, як орієнтир, наприклад, для моряків, що там десь вже суходіл. Можливо, через те, що в них настільки сіра погода, що треба якось урізноманітнювати свої сірі будні, принаймні обмальовуючи свої будиночки в якісь такі гарні веселі кольори. Ну, ще варто сказати, наприклад, що утеплення, чому я цим говорю, тому що з практичного досвіду, утеплення в них дуже дороге, переважно це все. На нафті, чи якось ойл, на нафті це все опалення, і вони не хочуть витрачати на це багато грошей, і відповідно вони економлять як можуть, там ставлять грілки в ліжках,
замість того, щоб включати опалення. І відповідно ну, економлять і в хатах холодно, в принципі, особливо зимою. Ну, у них зими, по суті, досить теплі відносно наших. Там в день може бути мінус один максимум. Ну, якщо сніг випаде, він зразу розтане і, по суті, нічого. Навіть не чудно. Тобто я постійно ходила в якомусь там в синьому пальті. Кого нагадують ці хлопці? Це теж з мотком особисто досвіду, бо це мене шокувало. Я приїжджаю, думаю, це країна далеко, розвинута країна, думаю, буду вчитися від культурних людей. Це зовсім, це я жартую, звичайно. І зустрічаю по вулиці таких хлопчиків спортивної тілобудови, спортивних костюмах, які собі там ходять, цигарку попалюють. І потім питаюся своїх там знайомих, кажу, що це таке? Вони кажуть, це гопніки. І в них там є окреме слово для того в англійській мові. І я була просто шокована. Вони кажуть, так, це переважно ну, люди, які собі там. Вони зазвичай не можуть так сказати, що вони там кримінал чи займаються якимись справами, ну але позитив дуже не приносять. Може так сказати. Чепс. Чепс. Чи сімочки. У них там, до речі, сімок в них нема, це їх дуже відрізняє. І вони носять цигурки. Але це інше. Ну і ще, напевно, те, що в них Adidas Original. А мешти? Мешти, до речі, мешти. Мешти вони носять дуже старомодні і дуже такі з таким обрізаним. До спортивного посту. Не завжди, але дай, ну, майже відносно до спортивного, але навіть коли офіційного костюму, щоб було трохи ясніше, такі мешти, які в нас носилися з того там. Ну, але є такі пацанчики, щоб ви знали. Пізніше діалект. Куди б вони в'їхали в Ірландії, всі розмовляють англійською мовою, але в кожному регіоні свій діалект. Якщо ви їдете на південь, в Республіку Ірландія, там ще є гельська мова. Тобто деякі місцеві населення розмовляють гельською, але всі знають англійською, всі всіма можуть порозумітися. У Белфасті, наприклад, чи в Північній Ірландії загалом, є цікава така річ, наприклад, в нас, в Україні, якщо ти в місті живеш, в тебе менш відчутний акцент. Якщо ти живеш в селі, в тебе більш відчутний акцент. Вони все в іншу сторону. Тобто в Белгії найсильніший акцент, який тільки може бути. Люди говорять дуже швидко, люди мають свої вирази, свої слова для деяких речей. І мені треба було привикати, може, 3 місяці до того, щоб нормально почати їх всіх розуміти. Без того, щоб я там їм не говорила, що вони повільно говорили і так далі. Ну, це, наприклад, мої одногрупники мені написали такий список речей, слів, виразів, які вони вживають для позначення різних речей. Тому, щоб я просто не лякалася. Вони так само вимовляють одні англійські слова по-іншому, ніж нормально. Ну, наприклад, вони говорять не down, а down. Не out, а out. Не sound, а sound. І вони говорять, коли це все дуже швидко, ти просто не можеш зрозуміти, що вони мають на увазі. Може, з контексту там потім договоришся. Наприклад, привіт, вони говорять alright. Дивіться тебе, alright, alright. І я, наприклад, не розуміла спочатку, що вони до мене, чи вони мене питаються, чи зі мною все добре, чи вони, що вони хочуть в мене. Ну потім мені люди кажуть, що це привітання в нас. Чи, наприклад, в англійській мові є слово crack, яке на американську мову перекладається як наркотик. І вони типу говорять, oh, it's good crack here. І я така, ми сидимо в коледжі, ну, офіційна це є така обстановка, і я думаю, який наркотик, де ця мова, типу, куди я попала, що відбувається. Ну, думаю, молоді люди, мало що може бути, ну, але спорядні виглядають. Виявляється, слово crack з їхньої мови означає просто як фан, типу, весело, нам весело, нам цікаво, нам прикольно проводить час. It's good crack. Ну, але якщо ти цього не знаєш, то що ти сидиш і ось просто робила. І таких виразів є море. Ось. Далі, це така фотографія, як я проводила
там дозвілля деколи, то були якісь свято, і ми поїхали на каної, там така гарна, такі гарні краєвиди, щоб показати. Спорт. Як я казала, вони дуже активні спортивні люди. Найбільш популярний спорт у них – це регбі. І, до речі, їхня національна команда з регбі, вони грають спільно в Північній Ірландії з Республікою Ірландії, що дуже класно, що перший крок до примирення. Також хокей, вони дуже грають часто хокей. Діти грають хокей в школах, і вони грають цей хокей не на льоді, а на траві. Ось, пізніше гольф дуже такий, як популярний більше серед старшого населення, тому що все-таки це дуже такий монотонний вид спорту. Ну і коні. Коні в них дуже поширено, багато людей мають своїх власних коней. І просто собі проводять дозвілля, беручи свого коня, сідають в нього і гарно купують там собі по своїй сільській місцевості. Ну, то в мене коліжанка мала коня, то я мала можливість трошки собі вкататися. Я не можу. Так, спац – це картопля, разом втрачаю. Це теж діалектне слово для північної Ірландії. Ірландці, подібно до українців, їдять картоплю дуже багато, в дуже великих кількостях і в дуже різних видах. Бульба варена, бульба печена, бульба смажена. Ну, картопля фрі і все, що можна, все з бульбою, тому що вони дуже родючий ґрунт, і бульба дуже добре родить, тому вони ще й експортують, і безплатно віддають, так що це. Ну, це, наприклад, традиційний ірландський сніданок. Туди входить яєчниця, бекон жарений, дві ковбаски. Може бути або може не бути, це кров'янка біла і чорна. Помідор, і ще вони туди ставлять такий спеціальний содовий хліб, який вони самі або купляють, або роблять. Такого в нас немає, тому я не знаю, як це показати. Ще дуже в них відома страва ірландська – це рагу, Irish stew, англійською називається. Це суміш овочів, той ж самий бульби чи моркви, і також не дуже поширена баранина, тому найбільше вони використовують її в всяких різних м'ясних стравах. Ну і є ще такий пиріг shepherd's pie, це пиріг пастухів, пастуший пиріг. Це теж такі слої вареної картоплі, вареної моркви, фаршу, це таке. Тобто, якщо захочете попробувати, то... Так, тепер можемо, якщо у когось ще є питання по культурі, це таке все чи... Ну, ага, зразу, звісно, що паби. Паби – дуже велика частина їхнього життя. Люди багато назад. Може, їжа не буде показувати? Ладно. Паби, люди йдуть після роботи в паби, багато п'ють багато пива і віскі. В пабах відбувається все соціальне життя. Всі сходяться, всі сідають собі за стіл, говорять, розказують один одному свої проблеми, виплакуються, радіють, святкують дні народження, святкують всякі різні події і всяке таке. Там можна, якщо ви хочете познайомитися з місцевими жителями, йдете в паб, берете пиво, якщо хочете, можете ще комусь його купити. Або він, ірландець, якийсь вам сам його купить, і ви починаєте приємно розмовляти про життя і що вони там роблять. Вони дуже відкриті на розмову, тому і навіть якщо ви не схочете ні до кого говорити, то вони все одно до вас підійдуть і скажуть: чувак, як справи, що ти тут робиш, ти не дуже виглядаєш на місцевого. Може так не сказати, але так. Ну, як я вже казала, церковна ситуація більше переважає церква протестантська. Якийсь невеличкий відсоток католиків, ну і інші там вже іммігранти, які приїхали туди в різних країн, вже мають якісь свої там невеличкі, не знаю, спілки чи орудування, так само, межини. Ну, досі суспільство ще поділене, тому церкви не дуже ладять між собою через ситуацію, яка була в минулому. Ще можна таке сказати, що мене дуже вразило, це правила їхні. Зокрема, правила щодо дітей. Я теж волонтерила з молоддю, і перед тим, як почали там волонтерити в одному центрі, мені сказали, звичайно, так, тут є ряд правил, які тобі треба дотримуватися. Значить, дитину
не залишалися з дитиною наодинці там в кімнаті, дитину не обнімати, дитину не заспокоювати, дитину то, дитину все. І я не зрозуміла, що відбувається. Пізніше мені розказують, що в них є, що в них колись давнину при церквах католицьких відбувалися різні дуже неприємні ситуації з якимись там наставниками, скажімо так, і дітьми. Педофілія, і відповідно вони почали вводити дуже жорсткі правила щодо поведінки з дітьми. І досі діти там мають дуже великі права. Тобто, якщо, наприклад, батько тебе десь там вдарив, чи ти обділена увагою, чи ще щось, є телефон довіри в школах, куди ти можеш дзвонити, і тебе можуть забрати дітей дуже легко. І ну, це мене дуже так здивувало, тому що навіть, наприклад, шляпнути дитину по дубі, якщо вона там плаче, то не може, тому що хтось на тебе може з сусідів подати в суд, щоб ти не. Що ти неправильно поводишся з дітьми. Кримінальна поліція. Що ще можна сказати? Ну, щодо лівостороннього руху, можу ще сказати. Тому що якщо ви поїдете в Ірландію, чи хочете собі там кататися на машині, подивитися всі визначні пам'ятки, то вам потрібно пам'ятати, що там лівосторонній рух, трошки інші правила, говорити. Ну і може скажу таке, що за негативні, бо я тут тільки про позитив говорила в культурі. Щодо негативу, то ну, перш за все індивідуалізм, який можна розглядати як позитив і негатив. По-друге, це матеріалізм, дуже багато доступу до різного, всього, що хочеш. Купа всяких магазинів, це все реклами, машини, будинки і. Насправді цього всього дуже надмір, і люди цього не поважають, не цінують, особливо молодь, направду, дуже розбещена, мені здається, що через ці всі їхні правила щодо дітей. Ну, немає, наприклад, поваги до старших. Я коли займалася з дітьми, то дитина мені не хамити там, чи не слухатись мене, що в нас, мені здається, не так часто відбувається. Це мені не дуже сподобалося. Пізніше в них, так як я вже казала, є соціальні виплати для малозабезпечених людей. І, ну, наприклад, сім'я, якщо хтось втрачає роботу, наприклад, батько втрачає роботу, йому виплачують на місяць більше 1000 фунтів. Якщо середньостатистична зарплата може бути там 1500 фунтів або до 2, то, відповідно, ця людина собі думає, а чого я буду пахати, якщо я можу сидіти вдома і чого не робити, можу мати цю трошки більше цієї 1000 фунтів і просто собі відпочивати, займатися своїми справами. На цю суму можна легко вижити, навіть непогано вижити. І все можна робити так само, якби ти й працював. Тому деякі ірландці практикують поколіннями жити на ці всі соціальні виплати. І не паритися, і не ходять на роботу, і так само їхні діти з батьківського прикладу це перебирають. І відповідно така негативна ситуація є в цій країні. А що вони цими днями роблять? Ну я, наприклад, бачила ті ж самі гопніки. Я не хочу говорити чи узагальнювати, але ті ж самі гопніки, вони от виходять з таких домів, розумієте? Де вони не мають, вони не навчені, що треба вчитися, тому що на що їм вчитися? Тому що вони, їм не треба буде ходити на роботу, тому що вони будуть сидіти на тих соціальних виплатах, як їхні батьки, бо їм добре, батькам добре, і їм буде добре. І вони просто не мають прикладу доброго, і вони просто тиняються по вулицях і марнують своє життя на пусте. І щось хотіла сказати. Ну, наче з тим. Добре. З негативом покінчили, багато позитиву, але є і негатив, тому що за 3 роки все побачилося, рожеві окуляри зникли, почалося раннє життя. Тому ділюся з вами, щоб ми не думали, що десь там за кордоном краще, ніж в Україні. Всюди є свої нюанси. Щодо туристичних таких підказок, якщо ви збираєтеся їхати в Ірландію, звичайно, що вам потрібна віза. Якщо ви будете їхати в Північну Ірландію, вам буде потрібна британська віза, якщо в республіку, вам потрібна ірландська віза. Якщо у вас є короткотермінова британська віза, ви можете з нею оглянути і Південну Ірландію спокійно. Тобто з тої точки зору так вигідніше, але
оскільки між Північною Ірландією і Південною Ірландією немає кордонів, можна спокійно передавати, як хочеш. Тому можна з ірландською візою сюди подивитися. Єдине, що з британською, можна подивитися ще й Британію заодно, щоб так вже як летіли. Оскільки там багато поляків на заробітках, є дуже багато лоукостів з Польщі, з будь-якого міста, з Кракова, з Жешова, з Варшави, Катовіце, це з тих найближчих міст, тому якби, з тим проблем нема. Можна купити квитки за... Я зимою їхала, я купила 70 фунтів туди-назад. Ну це, скільки там, 35, 2 тисячі, більше 2 тисяч гривень, 2,5. Ну але це ще так, дешево. Мені здається. Ось. Так, щодо інших туристичних моментів. Ну, я би сказала, мою точку зору. Найкращий період, щоб відвідати Ірландію, це червень або травень. Травень або червень, або травень-червень, якщо ви хочете трошки затриматись. Тому що постійно падають дощі в інші сезони, а травень і червень вони більш такі сухі, можна собі більше цього побачити, просто приємніше. Тому що все-таки ну, дощ, не знаю, кому дуже приємно ходити під дощем. Пізніше, ну, влітку, в липні, в серпні в них температура сягає 13 градусів тепла, що дуже мало, дуже холодно, дощ падає. Я б теж не дуже рада. Ну, все-таки от, мої спостереження – це травень і червень. Я навіть цього року приїхала зі смагою. Що дуже дивно. Пізніше щодо проживання. Найпоширенішими є Airbnb, хто знає, це такий, напевно, багато хто знає, хто подорожує. Це коли поселяєтеся або в когось вдома, або ну, хтось має свій окремий будинок чи квартиру, і вас там туди поселяється такий сайт Airbnb, де ви можете знаходити своє проживання. І мені здається, що він цікавий тим, крім каучсерфінгу, який теж поширений і безкоштовний, тим, що якщо ви хочете познайомитися з місцевими людьми і поговорити про життя, і вони дуже відкриті на це, то ну, мені здається, це такий найможливіший вибір. Бо є і хостели, і які bed and breakfast, і готелі, але, наприклад, в сільській місцевості, яка займає 85% напевно Ірландії, там все-таки найбільш поширено ці Airbnb, або якісь bed and breakfast маленькі. Ось. Ну я подорожувала тут більшості з Airbnb, тому що в тих місцях, де ми були, там взагалі не було жодних ні хостелів, ні нічого. Скільки коштує ночівля? Ночівля, ми, ну, в залежності, скільки людей їде, тому що відповідно ціна міняється, але в нас було 5 людей, наприклад, то ми платили з близько 10 фунтів за ніч. Це будинок або велика скарбка. І квартира. Що? Так. 10 фунтів з відео. Але якщо ви більше їдете, то звичайно це дешевше. Якщо менше, то тоді може там буде 15 фунтів. Ну, але теж таке. Пізніше валюта. Ну, зрозуміло, що потрібно мати окрему валюту фунти і євро для тої іншої частини Ірландії. Така річ, яку варто знати, що північно-ірландські фунти не можна розміняти, чи не можна, наприклад, користатися ними в Англії чи в Шотландії. Дуже тупа система, я не знаю чому. Ірландці не знають чому, всі на це нарікають. Але якщо у вас залишаться якісь північно-ірландські фунти, обміняйте їх там на англійські. Тому що ви їх тут не обміняєте. Мені тут один дядько сказав, що ти мені того принесла. І потім він каже, то фунт, а тут ця їхня королева і так далі. Він каже, я то не знаю, або я тобі менше за то заплачу. І тому, щоб таких не було випадків, то краще все таки на англійських фунтах. Потім, ну я вже сказала за символи, не мати всяких різних символів на собі, щоб не провокувати різних неприємних ситуацій. Ну і мати з собою якісь плащі, щоб дощ часто падає, і щось таке, що могло вас вберегти від холоду. Ну і комфортне взуття. Вітри, чи часто вітри? Вітри, ну в горах, так. Ну так,
якщо ви на морі, на узбережжі, то дуже часто, дуже сильні, дуже холодні. Ну і в горах. Не так, щоб відчувалося там якісь сільські місцевості, то залежно де. Бо там вже ж горбисто все, якщо до долині, то не так. Ну, це дуже дивно. Дуже така цікавий момент. Я як приїхала в Ірландію, я жила в хостелі. І я заходжу в ванну і бачу таке. Таке бачу. Бачу окремий кран для гарячої води і окремий кран для холодної води. У мене таке було враження, що я попала в 18 століття. Ну, може, тоді ще не було кранів, але просто я думаю, ну, тобі цікаво, наше таке робити. Але вони таке практикують, можливо, через те, що економлять гарячу воду, тому більше користуються холодною. Коли зараз існують змішані крани, я не бачу логіки, тому що ти не можеш нормально помитися, ти маєш або крижану воду, або дуже-дуже гарячу. І просто це також напряжно, якщо ти живеш так день в день. Ще один такий момент, що вони, наприклад, в ваннах чи в туалетах не практикують перемикачі, звичайно. Я вже заходжу і я шукала той перемикач, мацію всю стіну, думаю, що таке. А потім до мене доходить, що там якийсь шнурочок висить. Я починаю за нього тягнути і загорається лампочка. Тому, якщо будете внимання, шукайте шнурочок. Не вдасться сказати. Ну, щодо туристичних місць, що можна відвідати? Ну, тут я так умовно позначила такий маршрут, який, я би сказала, більш-менш охоплює більшість туристичних різних визначних пам'яток Ірландії. Найкраще, я би сказала, тут починати свою подорож з Белфасту. Тут можна взяти машину на прокат. Ну, щодо транспорту, можу сказати, що транспорт дуже поганий, дуже погана система транспорту. Тобто ви можете ще по місту десь щось поїздити, побачити на автобусах. В села ті автобуси їздять дуже рідко, дуже дорого коштують, і від них ти постійно залежний. І насправді не можеш цього побачити. Тому моя порада, я так робила з своїми друзями, ми скидалися, брали машину на прокат, що не було так аж дуже дорого, і просто їздили сюди машини. Є такі місця, де взагалі автобуси, ні поїзди не їздять, ні нічого. Тому... А як щодо автостопу? Цікаве питання. Ну, до автостопу ірландці ставляться дуже дивно. Їм, наприклад, не зрозуміло, чому люди там автостоплять. Тому що у них всіх є машини, вони знають, що ти можеш легко заплатити за... за оренду автомобіля, на що тобі ходити там і просити автостопи. Ну, тобто, в них це не дуже в культурі поширено. Це, напевно, ще така культура індивідуалізму більше. Кожен має своє, кожен хоче собі користуватися своїми. Ну, тобто, я бачила за 3 роки одну людину, яка автостопила. Я не знаю, чи йому вдалося знайти машину, чи ні. Ну, просто, їм це не дуже звично. Я не знаю, не хотілося. Можна попробувати, я не пробувала. Не можу сказати, але мені здається, що вони просто не звикли до цього, і я не знаю, як вони, наприклад, реагують на ці речі. Можна попробувати, звичайно, але кажу, що можна стояти годинами на дорозі, і може хтось підібрати дорогу, не так, як всюди за автостопом, але там не настільки люди відкриті до цього. Отже, якщо ви починаєте з Белфасту, в Белфасті, що є цікаво? Можна відвідати міську ратушу, це вона всередині. Туди можна йти всередину, подивитися, як там собі порядкують політики. Гарний будиночок в центрі міста. Там реально дуже багато нема що дивитися, тому напевно ви туди підете, тому що більше Белфаст не дуже такий цікавий. Можна піти в паби, послухати якусь живої музики, поспілкуватися з місцевими людьми. Ну, також цікаво подивитися на ці всі мюрали, або на стіні написи, або малюнки. І там, наприклад, подивитися, як живе британська дільниця, ірландська дільниця, як буде все поділено. Все дуже цікаво. Справді, я, наприклад, скористалася по Белфасту таким туристичним автобусом.
Ти в нього сідаєш, платиш 10 фунтів, він вивозить всюди, по всіх тих найцікавіших місцях. І ти не паришся з тими всіма автобусами, не тратиш купу грошей, тому що один квиток може коштувати 4 фунти. І той автобус тобі дозволяє вийти, походити, провести стільки часу, скільки ти хочеш, пофотографувати, потім всі далі поїхати. І він дійсний протягом декількох днів. Може, хтось не любить такого традиційного підходу, хтось хоче зекономити час, тому що є ще багато цікавого відування побачити і не зациклюватися на балкості. Це вибір кожного, але така можливість є. Ну, так як там був збудований Титанік, то відповідно є такий величезний інтерактивний музей Титаніку, де можна подивитися, що зараз там відбувається на дні океану з ним, як в якому він стані. Можна подивитися, як виглядали каюти в Титаніку, можна подивитися, як виглядали сходи, по яких Леонардо Ді Капріо опускався до Кейт Уінслет. Ну і подивитися взагалі історію кораблебудування, тому що тим Белфаст і став відомим, тому що там почали будувати в свій час човни і кораблі. Він так і розкрутився, як колесо місто. Теж неподалік Белфасту є музей народної архітектури, і тут можна подивитися, як жили ірландці протягом століть. Там це щось подібне до нашого Шевченківського гаю, тільки ірландське. Можна зайти там подивитися, як виглядали магазини, чи там як виглядала поліція в минулому, як люди порядкували, як виглядали інтер'єри їхніх будинків, що вони там використовували і так далі. Теж може бути цікаво. Ось. Але Белфаст загалом він дуже цікавий, там мало що відбувається. Є одна така дуже відома вуличка з пабами, куди ще можна піти. А так там нема що робити, він тільки трохи нудноте місто. Тому що ну, ірландці вони всі тікають до природи. Це країна природи, тому тут в місті не треба довго затримуватися. Ось. Пізніше, коли ви піднімаєтеся вверх, так як я показала по карті, по узбережжю рухаєтеся, ви будете проїжджати через різні невеличкі, дуже такі казкові містечка. Ось, і тут відображено такі фотографії, що ви можете побачити на своєму шляху. Ось, такий якби приклад одного невеличкого приморського містечка, човни, люди родять рибу, раків, там, ще всяких там різних морських створінь. Можна зайти, я любила заходити в такі старі ірландські ресторани, просто дивитися, як у них там десь там жива музика, яку вони їжу готують, як вони говорять між собою, це дуже так цікаво. І власне в маленьких містечках тут більше видно, ніж великих. Ось. Пізніше отакі от краєвиди ви теж будете бачити. Це просторі, широкі зелені поля з вівцями або коровами. І це 85% Ірландії так виглядає. Повністю угіддями покрита Ірландія, багато фермерів, сільське господарство розвивається. І от будиночки такі, от, як оце біленький, знаходяться там за милі, за кілометри один від одного. Кожен там фермер має своє угіддя і з ним пильнує. Ну і все так, воно дуже гарно так казково виглядає. Ці фермери дуже цікаві, ви теж можете з ними спілкуватися. Я з одним спілкувалася, розказував йому, де Україна знаходиться на карті. От, бо він ніколи не виїжджав з Ірландії. Проти них там дуже багато людей нікуди не їздили, або взагалі вважають, що за тою частиною східної частини Німеччини взагалі нічого немає. Там далі Росія, край землі — це залізна стіна. Їх там лишили. Так, вони бояться, багато хто боїться, не знає, що у нас відбувається, що ці війна і це все. І тим більше люди лякаються. Тому... Але це ви говорите про північну Ірландію? Так. Ну, я в більшості спілкувалася з північними ірландцями. Буду трошки пізніше розказувати за туризм і те, що я знаю про республіку. Ось. Ну, наприклад, я коли приїхала в 2013 році, буквально через пару місяців почалися в нас ці всі події в Україні. І мене попросили, щоб я зробила для коледжерського презентацію про Україну, розказала, що у нас відбувається, яка ситуація, що за конфлікт взагалі, тому що у них ну, медіа щось одне показує, щось одне розказують, але тут людина з України, чого б не зробити презентацію. Ну і я робила, розказувала їм трошки про те, як все відбувається. Люди реально не знають, ніколи дуже не чули за
Ну, то, що чули за Україну, але просто ніколи особливо не цікавилися. Ну, десь, напевно, так само, як ми дуже не цікавилися Ірландією. Тому... Але теж, і проходили, і мене запрошували в багато місць робити таку презентацію, тому трохи могла послужити тим, що розповідала, трошки людей просвіщала про нашу частину землівку. Ось. Але про нами люди були відкриті послухати, і те, що запрошували, це вже було приємно. Ну, це така якби, фотографія з ферми, яку я відвідала, це моєї коліжанки дідусь, отут він збоку стоїть. Немає таких вірців, ми її ходили там, годували з сосочки, молочком, тому що вони були незаношені, і не знаю, що їх там мама не могла готувати. Але це так от приблизно виглядає, якби, фотографія з їхнього будинку, от як от виглядає будинок, і отакі от угіддя навколо. І так оце типічна фотографія Ірландії. Це ще одне місто, містечко. Там з великих міст, тільки Белфаст і Дублін, по суті, якщо брати цю Ірландію. Ну, ще може два чи три трошки більших портових міста. А так, по суті, у більшості Ірландії це просто велике село. От. Погано чую, якщо хочете коментувати, говорити голосніше. На самому півночі, на самій півночі, в Ірландії є невеличкий острів. Він називається Rathlin Island. І на нього теж мені було цікаво попасти, тому що це зовсім інше життя. Не досить, що сама Ірландія є островом, та то ще й острів від Ірландії. І туди можна добратися з місця Балітон, яке ви попередньо бачили. Там їдуть пароми, і ви попадаєте, по суті, на такий пустир. Там є декілька будинків розкиданих, звичайно, стоїть паб. І там дуже мало людей живе, тому що постійно вони залежать від того, що їм привезуть на паромі, які продукти їм привезуть. І їм дуже важко добиратися постійно, якщо до материкової Ірландії. Там живуть такі відчай духи або люди, які там вже роками живуть, але не так багато саме, не зможе 10 приблизно. Але чим цікавий той острів, те, що там водяться дуже цікаві види не тварин, а птахів. І ось тут один з таких видів зображений на малюнку, а також і інші. І там є великий такий дослідницький центр, де вони спостерігають за життям цих птахів, як вони себе поводять за їхньою поведінкою. Там різними процесами, які є в птахів. Ось, тому можна туди попасти і подивитися вони такі бінокль, і ви собі споглядаєте теж. Ну, більше такого цікавого нічого не було на тому острові. Можна було взяти велосипед на прокат, просто подивитися, як люди собі живуть. Ну, там дуже все спокійно, насправді. Взагалі ірландці дуже такі спокійні люди. Ніхто нікуди не спішить, розслабон, ніхто нічим не переймається. Напевно, через те, що ну, така острівна ментальність, там, де собі Європа там, десь там, а ми собі тут окремо, у нас тут все добре, спокійно, повільно, але ну, диво вони все встигають. От. Що далі у нас? Ага, ну це наступна пам'ятка, така цікаве місце на їхню точку зору, тому що я особливо. Такого нічого цікавого тут не побачила. Єдине, те, що гарна природа, гарний океан, але просто за вхід на цей міст треба заплатити щось 10 фунтів. І єдине, що ви бачите, це просто міст, який з'єднує якби, такий невеличкий півострів. І ви можете прийти туди, просто дивитися. Але такі краєвиди ви можете побачити безкоштовно з інших місць Ірландії. Тому я не розумію, за що не беруть гроші, просто побудували міст і за нього беруть гроші. Ну, але може комусь і так і вигідно було. Ось. Але якщо ви будете дивитися на різні путівники, то ви побачите це місце, так що ви знали. Оце реально цікаве місце. І я варто відвідати, називається Giant's Causeway або Дорога гігантів. Це узбережжя, ну, скажімо, може кілометр, не дуже довге, вкрите ось такими однаковою формою каміннями різної височини. Воно якось так утворилося само по собі природнім чином через якісь вулканічні вивраження, з того, що я читала в Вікіпедії.
Але ось так, ну дуже цікаво просто спостерігати, як таке могло утворитися. Отак от виглядає моя фотографія на тих камінях. Там всі там можуть собі ходити, діти там бавляться. Це дуже цікаво, просто такий цікавий феномен природи. Ось. І така природа навколо цієї пам'ятки. Це дуже типічна Ірландія, теж скелини, море. Там, до речі, воно не захищене, тому будь-хто, якщо ви десь посознаєтеся, ви можете полетіти весело. Тому треба бути дуже обережним. Я не розумію, чому вони не застраховують якось, тому що були вже розладки нещасних випадків. Це місце з правої сторони, це з правої сторони це фотографії в путівниках і в фільмі The Game of Thrones, Ігри престолів, що це якби дуже така цікава алея з різними видами дерев. І туди варто поїхати. Я приїхала туди і побачила ось таку. Ну тобто дерева всі були обгублені, обрізані. Ще було не цікаво. Так що, така реальність. Теж є багато цікавих замків. Не буду про кожну сказати, просто покажу як приклад. Один з цікавих замків. Теж неподалік в тому самій півночі. Ось такі якби руїни, замки побудовані чи не в 17 столітті, чи якось так. І от зараз там можна війти, подивитися просто як виглядали. Всередині ці замки, хто де жив. Що там робилося. Ну, але якби руїни, то зрозуміло, що дуже сильно там не подивитися, але просто цікаво, хто наприклад, цікавиться замками чи якоюсь старовинною архітектурою, то можна поїхати. Сіври? Більшість. Є такі, що збережені, декілька. Але більшість розвалених, вони так стоять, можуть, там, їдеш по полю, бачиш, якийсь десь там замок завалений. І, навіть за ними ніхто не доглядає. Так, дивимося далі. Це така типічна дорога ірландська. Мене постійно там нудило, тому що дороги такі горбисті і звивисті. І прошу? Це понтунчик. Так. І, ну, насправді, трохи закачувало. І там можуть вірці ходити по дорогах, можуть корови ходити собі, так що будьте готові до такого. Ну, і звичайно, я розкорені рухи. Так що ви орієнтувалися. Так, далі Масандрі Темпл – це така невеличка бібліотека, яка була збудована десь в 18 столітті, подарована одному з відомих єпископів. Ось, зараз просто це вважається теж відомим місцем в Ірландії, всі люди їздять, роблять фотки. Пари там проводять свої весільні церемонії. Ось, і теж вирішила вам такі показати. Але, ну, якби, я не знаю, ну подивився добре, файно, цікаво. Ну, це Портраж, це місто, де ірландці їздять на відпуски. Це таке дуже приморське місто. Тут можна покататися на серфінгу або навчитися кататися на серфінгу в дуже добрій хвилі. Звичайно, море дуже холодне, тому вам дають спеціальні такі костюми на все тіло з рукавицями і з такими якби, спеціальними шкарпетками. І гарний хлопчик вас буде вчити кататися на серфінгу. Там якось ми платили щось, у нас група була, то ми по 10 фунтів скинулися і він нас годину цілу вчив, як кататися на серфінгу. Я таки не навчилася, бо тут, напевно, треба не знати, скільки часу провести, щоб покорити. Хвилі дуже важкий вид спорту. Але теж можете поїхати, там дуже багато розваг, тому що це типу туристичне місто і собі туди йдуть відпочивати. Там можна зняти такий собі вагончик щоб, для життя, для перебування. А можна там і в готелі, хостели. Треба трошки швидше рухатися. Так, це невеличке культурне місто Лондондері, хотіла його поставити сюди в презентацію, тому що. Ну, мені здалося найбільш цікавим в Північній Ірландії. Там якби Белфаст, якби таким собі по собі нічого не представляє, а власне Лондондері або Дері, він культурний, він старовинний, там є
Місто саме обгорожене з червоними мурами, можна подивитися різні музеї, там такі невеличкі булочки, як у нас у Львові, покриті бруківкою, можна десь взяти, щоб купити кави, мені там найбільше сподобалося з цих міст. Чому Лондон-Дері Абу-Дері? Тому що прибічники про Британці називають його Лондон-Дері, а національність називають його Дері. І ще одне таке графство, називається Айнескілен. Це територія Північної Ірландії на сході, на заході, перепрошую. І там можна побачити теж замки, можна потрапити в печери на такому човні, підземець собі плавати, подивитися. І там є теж багато озер, така от зелена місцевість, де можна покататися на водних лижах, наприклад. Мені здається, що я тут поставила ось. Це я каталася на водних лижах і на такому крузі. Це мене знайомий мав свій човен. Багато хто має свої човни або яхти. І вони практикують так десь на свята виїжджати собі просто кататися на воді. Так, і ще одне місто Ньюкасл. Чому його сюди ставили? Це те, що тут є поєднання як і гір, так і море. І дуже такий теж відпочинкове місто, можна розставитися, погуляти, піти і в гори, і плюс подивитися на море, помалуватися краєвидами. Ось. Щодо Республіки Ірландії, то в нас був ось такий маршрут. Ми теж вирішили почати з Дубліну, і тут їхали узбережжям, і всі ці узбережжі міста, вони найцікавіші виявилися. Ну, тут є ще, посередині є різні замки, якщо хтось любить замки, то може ще з Дубліну брати різні або тури, або самому їздити. Ось, ну, ми вирішили такий маршрут. Я тут декілька фотографій зараз покажу, що на тому маршруті ми бачили. Це Дублін. Дублін старовинне, цікаве і дуже мультикультурне, активне місто. Багато національностей там проживає, зокрема, велика спільнота українців. Що там цікаво можна побачити? Там є стара частина міста з старими пабами, куди варто піти. Ну, вона не дуже велика, там теж є замок, і можна відвідати різні там мости. Як тут показано, звичайно, що костел Святого Патріка, з якого потрібно оплатити 60 фунтів, але якщо ви підете в неділеньку на службу, то можна і безкоштовно пробити. Тому що сам, по суті, костел собою нічого не представляє, подібний до інших ірландських костелів, тому не знаю, що там тут 10 фунтів, але якось треба виживати. Ну і фабрика Гіннеса. Я всередині не була, одні кажуть класно, другі кажуть не дуже, тому я не знаю. Я, по-перше, не дуже цікавився пиво, а по-друге, мені не хотілося купити гроші. 10 фунтів, ну, чи там 15, може більше, не знаю. Але якщо ви любите пиво, любите Гіннес, звичайно, вам туди, і вам воно сподобається. Там ще є якась така чорма, яку переобладнали в музей. Теж можна буде відвідати, але мене щось так не дуже тягнуло, тому я і не була. Це таке ж діло папа, яка собі ж жива музика, люди всі купчаться. Така, що не робиш пиво? Ну, то я вже взяла собі це так для географії, розумієте? От, так досить дружньо, відкрито. Всі собі сидять, лакають, варять, танцюють. Це містечко Вексфорд на нашому шляху, таке досить колоритне, старими такими античними ірландськими магазинами, кольоровими вуличками, такими будиночками. Вона теж приморська, тому й кольорові будиночки, з того, що я замітила. Ось. Ну, таке все дуже спокійно, ніхто нікуди не спішить, кажу, мало там що відбувається. Можете пройтися по вуличках туди-назад, ну і ви вже подивилися все містечко. Там все дуже маленьке, тому багато часу воно нас не займе. По дорозі ми... Так. Люди або в машинах, або вдома, або до роботах.
І це те, що я, наприклад, коли приїхала до України, ну, назад повернулася, йду, у нас на районі, там діти бігають, там ті, там хтось лише несе сумки, там трамвай забитий. Я там того не відчувала, там якось пустирно так на вулицях. Не відчувається тут такої якогось руху, людей, які ходять. Мені здається, що трошки якось так нудно і одиноко. Ось, може хтось таке любить, тому я б там повернулася, коли мені буде 60 років. Коли захоче вже спокою, може і не захоче, не знаю. Ну, але ось такі от приморські місця ви будете зустрічати по дорозі. Такі човни забуті, якщо ніхто не використовує, ключові будиночки, то було цікаво відвідати. І просто навіть в вуличках походити, там можна дуже цікаві всякі різні штуки натрапити. От, це вже таке відоме місце в Ірландії, скелі Могера. Це скелі, які тягнуться десь вздовж 8 кілометрів. Найвища скеля десь близько 214 метрів над рівнем моря. І ну, це просто таке, якби це відчуття такої могучості. Море розвивається, ті скелі, ти стоїш, там вітер дме, якісь таке. Така відчувається сила природи і краса, і нас таке цікаве місце теж, на мою думку. Голвей. Голвей – це місто-фестиваль, місто-розваг, місто вуличних музикантів, культури, місто, яке постійно бурлить. Воно якесь таке незвичайне, тому що там постійно Ірландія така загалом дуже спокійна країна, а тут ти попадаєш в якесь свято. Ось все оце прикрашено, прапорами, якимись вивісками. І просто чується рух, і якось так, хоча воно і невелике місто, але дуже жваве. Ось, і так от виглядають вулички, теж такі старовинні кольорові будиночки, ці написи. І дуже теж видно великий контраст між старою частиною міста і новою частиною міста. Ось тут бачимо сучасну архітектуру, сучасні яхти, там будинки такі скляні, а стара частина міста вже така з каменю такого старовинного, який вже великий контраст відчувається. Ось. І це останнє місце, яке ви бачите, це Донегал. У них там країна поділяється на графства, і це графство Донегал. Там є декілька місць, просто мені здалося, що буде цікаво теж для вас відвідати, якщо захочете колись. Там є піщані пляжі, і теж ці самі поля і гори, які можна побачити, тут декілька фотографій. Дуже багато ірландців туди їздить теж на відпочинок. І ви можете побачити по дорозі якісь такі загублені, забуті, розвалені будинки старих, як там люди коли жили. Якісь ферми, ось такі одругіття. От бачите, як людина собі побудувала будиночок, дачу. І пусти, довкола немає сусідів. І це, ну, якби спокійно, але мені здається, що нам, львів'янам, в такому жвавому русі життя, якому ми живемо, було б добре перші два тижні, а потім було б нудно. Тому що хочеться щось робити, хочеться кудись їхати, хочеться якогось спілкування, якоїсь спільноти, а там, ну так. Ось, але зато гарне море, навколо море видно. Ну, це ще така фотографія, яке море у них там. Ну, прикол в тому, що і так там не поплаваєш, тобто воно гарно подивитися, але хіба будеш надягати на себе цей такий костюм. І все. Так, що тепер можете задавати свої запитання. Ірландці кожен день ходять в паб чи по вихідних? Найбільше в п'ятницю, в суботу не так. Вже неділю, тому що в понеділок треба роботити, але щодень теж ходять. Будні теж ходять. Республіка Ірландія ходить в Шенген чи ні? Нічні клуби теж є. Ходить в Шенген Республіка Ірландія чи ні? Чи так, ходить, але ви не можете бути заїхати шенгенської візи. А, то це вже не було. Є стереотип, що ірландці рудіються, так? Ні. Є люди, є, звичайно, рудоволосі, може більше, ніж в нас, але не настільки поширено, як це стереотипно. Скільки мов ви знаєте? Прошу? Скільки мов ви знаєте?
4,5. Німецька десь, ну, такий pre-intermediate. Не спілкувалася. Скажіть, будь ласка, я пропустила, може, було неуважне момент. Що ви там робили в Кривоках? Я чисто випадково попала в фінішній романі. Я взагалі-то подавалася в Бельгійський університет, але вони сказали, що у них немає того факультету, на якому я хотіла вчитися, і в них є дочірній заклад в Північній Ірландії, де вони можуть навчити того, що я хотіла. І я тоді сказала, що добре. І цей коледж давав стипендії, тому мені вдалося теж вибрати стипендію. Кожного року потрібно було подаватися щоразу на ту стипендію, і таким чином я вчилася 3 роки. Як стосовно вуличної злочинності в офісі? Ну, маю на увазі безпечно гуляти? Безпечно, так, тільки без проблем. Ваші друзі, тобто вважали, що ви їхали з друзями і там ночували? Тобто, так, це теж чи... студенти, та, з якими ми познавалися. Це не з України? На жаль. Як ставляться ірландці з центральної південної до тих, що живуть на півночі? Дружні, немає проблем. Чи вважають вони сепаратистами? Ні. Це в самій Північній Ірландії вони між собою воюють. А ті в республіці досить привітні, відкриті. Я теж питалася, та вони казали, ні, все, любимо їх. Так, без всяких. Я могла додати, я насправді була в вересні, ну, буквально 2 тижні, і ну, те, що там ви згадали про Північну Ірландію, що ми такі, ну, там сонечки і багато, ну, наприклад, типу гопників, ну, те, що я зауважила в Дубліні, насправді, ну, там відбувався фінал, якби, їхнього внутрішнього чемпіонату, в них є такий національний вид спорту, як хокей на траві, можна сказати, ну там в нього є особлива назва. Я була настільки здивована, що після цього, ну, завершального матчу, насправді, ну, не було додаткової поліції на вулицях. Люди просто, ну, розійшлись по папах, кожен там, кожна команда, ну там інший пап, при тому, що це були люди там з різних регіонів, які приїхали, ну, в Дублін, там дивитися, це були тисячі вболівальників. Вони були дуже активні, там активно вболівали, але, ну, жодних якихось бійок взагалі не було зауважено на вулицях. Mm-hmm. І ще я зауважила, що насправді там в Дубліні і там Республіка Ірландія, вони дуже пишаються тим, що вони ірландці, в них дуже сильне, ну, почуття патріотизму, і, ну, вони дуже пишаються історією, там пам'ятають про голод, який там відбувався у 18 столітті. Тобто в них дуже таке це загострено. Ну, це дуже схоже зараз з Україною. Так, дуже дякую. І щодо фанатів, то Україна ж грала з Північною Ірландією цього року, так? І взагалі північні ірландці відзначилися цього року як найдружніші, найприємніші фанати на чемпіонаті. Вони там і бабусю якусь там переводили через вулицю, і всі разом скакали свої ці гімни, співали на вулицях і ходили там, усміхалися до всіх. Вони взагалі дуже дружні, дуже відкриті люди. Так, немає чіткого негативного, що я би могла сказати. Скажіть, будь ласка, чи там є мігранти? Дуже багато. І звідки? Найбільше, ну, друга іноземна мова, наприклад, в Північній Ірландії, це, як ви думаєте? Польська. Поляків на кожному кроці. Так, і так само і в Республіці Ірландії дуже багато. Також є люди-біженці. Є турки? Арабів багато, так. Турків я особисто не зустрічала, але арабської зовнішності є доволі багато. Є іспанці і португальці, тому що в Іспанії криза і вони всі йдуть туди на роботу. Ну, я б не сказала, що в Північній, наприклад, Ірландії чи в Ірландії так дуже багато робіт. Напевно, в Дубліні і в Белфасті ще можна щось знайти. Ну, десь там на селах, ну, хіба на фермі працювати когось. Ну, таке. Але, ну, поляки, там, якими я спілкувалася поляками, то переважно займаються там прибиранням, робота в якихось там кафешках і так далі. Ну, це те саме, що українці роблять. У мене дуже сильно помінялося ставлення до поляків, тому що
ми там дуже не дружні. У них немає таких українців, якихось спільнот, де вони єднаються, де вони викликають свою культуру. Є костели польські або просто костели, які проводять літургії на польській мові. Але поляки, вони якось вважають один одного конкурентами. Вони ніколи не об'єднуються, щоб щось робити разом, щоб якось допомагати один одному. Вони вважають один одного ворогами, якимось чи ну, конкурентами з того, з тих всіх думок, які я від поляків чула. І мені було це дуже дивно. Тому що українців в Північній Ірландії майже немає. Я буквально там 2-3 сім'ї зустріла по Фейсбуку, знайшлися. А в республіці там в Дубліні найбільше. Звичайно, там є католицька спільнота. І якась школа навіть є невеличка, приватна українська. Тобто там українці готуються, збираються, один одному допомагають. Там є сторінка на Фейсбуці. Навіть я була підписана на українців Англії і читаю там пости. Народ там поліція. В тому-то районі, хто там нелегально, ну, там тікають, чи ховаються, чи ще щось там. Це було якось так. Це дуже багато нелегалів, напевно, що приїхали тоді, коли можна було в Лондоні зупинятися на 24 години. Ну, може, просто приїхали на туризм і затрималися. Я багато іноземців. А вам ваші стипендії вистачало на подорожі, чи ви ще десь підпрацьовували, чи волонтерили? Так, підпрацьовувала. І підпрацьовувала спочатку, ну я багато волонтерила, тому в мене вже мало часу залишався на роботу. Стипендії перші 2 роки нам давали 50 фунтів на місяць, що вистачає. Ну, оскільки мені оплачували і проживання, і харчування, мені цих 50 фунтів треба було, там, щоб купити там шампунь для волосся, чи якусь зайву шоколадку, чи якийсь фрукт. Але так, то нас багато добре будували в коледжі. І ті 50 фунтів я собі відкладала і деколи десь їздила, щось бачила. Але насправді це дуже мало. Потім вже на третьому курсі надавали по 80 фунтів. Велика різниця. І я, ті що я багато застерла, в мене мало часу лишався на роботу, але потім я думала на сарматри. І я теж люблю тут благодійництвом постійно займатися, треба якось виживати, треба щось ще побачити, треба якісь додому гроші привезти на чорний. І тільки не закидайте мене тут камінням, але я... До мене звернулася моя подруга, яка займається благодійництвом в Молдові. І попросила, щоб я її вчила російською. Тому що вона просто не може розібратися. Вона туди приїжджає. І я почала з того, що я почала її вчити. Мені це пішло вже добре. І один знайомий поляк каже: «Слухай, постав там на одному сайті, що ти викладаєш російською і українською». Я кажу: «Ну, кому треба та російська, тим більше українська?» І що ви думаєте? Наступний день, як тільки я поставила це оголошення, до мене почали писати люди, які хотіли або українську, або російську вивчати. А що це за сайт був такий? eBay. А для чого ти ванні вчити? Я теж так думала. Ну, є різні причини. Наприклад, один хлопчина хотів для бізнесу. Він будує там якісь будинки і хотів для бізнесу з Литвою, наприклад. І хоча вони всі розмовляють англійською, там проводять бізнес англійською, все одно хочеться бути вічним. І хочеться сказати цю пару слів, поїдеш в Литву, треба прочитати, що там написано. Якось порозумітися з людьми. Все неприємно. Друга хлопчина хотів подорожувати по Росії і Україні. І для того, щоб розумітися, бо в нас тут не завжди можна всюди все зрозуміти по-англійськи, він хотів, щоб я його трошки навчила алфавіту і якихось банальних таких звичайних основних фраз. То, ну, я ще його по туризму трошки прийшлася, щоб він знав, що тут можна відвідати. Ось, ще один хлопчина, дуже цікавий такий був момент у мене, тому що він мені дзвонить і каже: «Я би хотів російську, але мені треба, щоб ти мені навчила таких тільки спеціальних, таких конкретних фраз. Я тобі скажу, але ти мусиш тримати таємницю». Я така думаю, що це може бути таке за робота, тому що він сказав, що йому це потрібно для роботи. І мені це потрібно
потрібно тримати в таємниці. До речі, тут мій брат сидить, щоб мамі нічого не казав. Я так стараюся, думаю, треба зараз розізнати, що він має на увазі, і щоб, ну, куди я себе втулюю. І я так питання по питанню, так легенько, туди-сюди, і розумію, що це їх община. Займається, як ви думаєте, чим? Секс-туризм. Так. По сайту. По скайпу, по відео, і його дивляться багато російськомовних жінок, і кажуть, що будуть йому платити, якщо він буде до них говорити російськими фразами. Тому що це все. Я просто гарно дякую за таку гарну позицію. А на кого не знаєте позицію? Так що таке. Тому що все-таки я би, ну, якщо б я приходила до нього додому, то б я дала велику строку незручності. Цікаво. Як не розплачується? Цікаво? Ні, не готово заплатити, але знаєш як то. Вона була польська запускаючи. Я не знаю, знаю того, що ви вчитеся, чи у вас посвідка якась платна, що ви маєте? В мене посвіденська віза, британська, і мені її вдалося досить легко отримати. Там якась у них така система, що університет напряму працює з імміграційною службою, посилає всю інформацію, яку ти їм надсилаєш їм. Туди, і вони там це все обробляють, кидають тобі такий спеціальний номер, який ти мусиш показати, коли реєструєшся. Приносиш буквально там переклади своїх дипломів і сідаєш, проходиш ті бесіду по скайпу, кажеш, чого ти туди їдеш, що наша відеосвіта. Вони питаються, чи ти хочеш там лишитися, оце все, що їм питає, тобі цікавить. Ну, загалом у мене не було проблем. Кожного року мені потрібно було їхати в це київське посольство і проходити співбесіди. Це трохи було тяжко, але... І віза дуже дорога. Віза студентська 320 фунтів. Плюс на другий рік вони ввели тест на туберкульоз. Просто тупо фотографія грудної клітки за 150 фунтів. Скапається. Ну, якщо ви їдете в Ірландію, в Британію, на довше ніж 6 місяців вам треба здати тест на туберкульоз. От. Це не просто спокоєння. Так. Це хвилин. От, ну, але загалом в мене проблем не було, тому що це все якби там якби ми вже мій коледж з імміграційною службою вже за мене все порішав. Я просто прийшла, показала своє лице. А коледж він мене питав, дивився всі співбесіди, я проходила і так далі, щоб знати, чи мені є якийсь інтерес. Що вчала? Я вчила теологію. Mm-hmm. Ну, релігієзнавство, можна так сказати. Це моє хобі з дитинства. Вам їх оплачував коледж, так? Ні, сама оплачувалася. Так що оцих 50 фунтів, що мені платили кожного місяця, я гарненько відкладала собі на купочку, щоб потім приїхати і заплатити за тест на туберкульоз, за квитки і за візу. Тому що 50 на 10, я там була 10 місяців, маєте 503. Ну, приходила з тобою співробляти. Деколи там, наприклад, в коледжі щось організовувалося, і я там приходила, щось там їй допомагала, мені давала якісь гроші. Або десь там щось поносила. Щось там десь нормальна така робота в коледжі, коли вже там давали якісь гроші. Як виглядає посольство Києва, ну, України? Посольство як кімната чи там велике? Посольство України в Дубліні, в Ірландії, і ніколи не було, на щастя. А де ви документи як? Якби не вас подаються? І документи я постійно тут подавала. Тобто я приїжджала до України на 3 місяці на літо. Ага, і тут подавалася в Києві постійно. Ви себе тут реалізовуєте в області теорії? Так. Це що до мене дзвонить. Є правильний момент. Тут дуже мало можливостей насправді, але я зараз займаюся перекладами. І більше мені роботи це зв'язано з теологією. Теологічні різні праці або книжки.
Ну, тогда все зникає. Ну, у мене більше замовників за кордоном, звичайно, але... Можливо, тут свій чадо можна колись буде цікавитися. Теж, ну, але католицький університет, хіба що як опція, але якби дуже варіантів немає. Але мені хотілося повернутися до України, тому що я вже якось змудилася, чесно кажучи, за ці 3 роки. Ну, гарно все це новизна, це все, їдеш перші 2 роки, все круто, гарно. А потім вже це настільки стає звично для тебе. Ти звикаєш і тобі здається, ну, вже якось все трохи нудне, якесь таке нецікаве, такий повільний спосіб життя, нічого ніде не відбувається, нічого нікуди дуже не підеш, не побачиш. І якось люди не настільки активні в суспільстві, як в нас, мені так здається. Ну, ще там церкви, якісь там благодійністю займаються. А так от, ну, щоб, наприклад, прийти на якийсь такий вечір, як тут. Напевно, це індивідуалізм, і те, що людина може собі забронювати ту поїздку там на Кариби, просто їй не треба збиратися з іншими людьми і обговорювати, тому що для неї, за неї це зробить людина в туристичній фірмі. І якось цей індивідуалізм дуже відокремлює людей, і від часу стає просто нудно. Тому я повернулася до неї в Україну. Я так дивлюся, що ще. Ціни на загал дорожчі, ніж в Європі? Ну, то, що ціни в фунтах, то відповідно, що... Продукти. Мені здається, якщо порівняти з українськими, я б не сказала, що аж настільки дорожчі. Тому що, ну, шампунь 2 фунти. Це ж 70 гривень. У нас такі самі ціни. Дорожчі. У нас, якщо ти хочеш, що це офіційне, що ми зробимо. Напевно, ще так хотіла підсумувати. Я зробила цей крок 3 роки тому і дуже страшно боялася, тому що треба було їхати в іншу країну. Це виходити з своєї комфортної зони. Але я ні за що не жалію і можу сказати, і хочу підбадьорити тих, хто думає. Куди поїхати на якийсь короткий період часу, може затриматися, я не знаю, в кого які плани. Це дуже цікавий досвід. Поїхати, подивитися, як живуть інші люди на довший термін. Тому що туризм, він не дає вам стільки можливостей реально збагнути, чим живуть місцеві люди. Ви приїжджаєте, ви швиденько подивилися всі місця і поїхали назад додому. І у вас далі залишається ваше мислення, далі залишаються ті самі думки, ну, можливо, там чуть-чуть змінюється того, що ви бачите. Але коли ви живете десь в іншому місці, коли немає з боку мами і тата, коли немає друзів, коли люди говорять іншою мовою, коли треба все вирішувати самому. І навіть просто ти багато думаєш про себе, думаєш про свою культуру, скільки всякого сміття тобі нав'язує цей світ. І ти це все фільтруєш, тому що в іншій країні я зовсім поїжджу. І, наприклад, я для мене після життя в іншій країні немає такого розуміння, як нормально. Що таке нормально? Немає нормально. Тому що нормально так в одній країні, а в іншій країні нормально так. І дуже насправді широко дивишся на цей світ, не прив'язуєш себе до якогось одного місця. Почуття дому, воно так трошки розмивається, тому що ти розумієш, що ти там належиш, якоюсь частиною і тут належиш, і це з одного боку ти можеш більш об'єктивніше дивитися на речі. Тому що деколи так сліпий там націоналізм може теж людей зводити на нівець. От, це для мене був дуже позитивний досвід. Для мене були там ситуації найрадісніші і найсумніші. Напевно, найбільш одинокіше, я себе теж ніколи не відчувала в житті, але також це був спосіб щось пізнати про себе. Ну і також були злети великі і досягнення, які теж я би ніколи тут не пережила. І якось так, ну, збагачує тебе цей досвід. І я теж приїхала з якоюсь такою низькою самооцінкою, що, наприклад, там британці, які будуть розумні в коледжі, що я там буду десь сидіти, нічого не шарити, що я на англійській мові це навчання. Але насправді вони не є такі аж супер розумні. І всі звичайні люди, які тут, я зрозуміла, що
немає якось, не треба ідеалізувати, що там на Заході все так класно, все такі класні, все такі британські вчені розумні, все таки розробляють. Більшість народів такі прості і простіші, ніж ми. І, мені здається, в Україні. Я почала цінувати більше деякі речі в Україні, які до того не зверталися уваги. І ну, я рада, що цей досвід відкрив мені іншу себе, іншу Україну також. Тому не бійтеся робити кроки. І це не тільки в культурі зведеться, це йдеться взагалі в житті щось робити, десь розвиватися. Ну і дякую всім за увагу.